Жінки-байкери підкорюють траси Йорданії. В Україні з консервативними релігійними поглядами дедалі популярнішими стають мотоцикли, які ще 9 років були під забороною. Першими осідлали двоколісних коней чоловіки. Нині ж нове хобі опановують йорданські пані. Як їм це вдається, дивіться далі. Нура – мати двох дітей, домогосподарка. У звичайному одязі ніхто б уявити собі не міг, що вона – байкер. Але ось, одягнувши шолом і спеціальну форму, вона рушає на зустріч вітру. Уперше це було непросто. Серед людей важко сприймалося, що жінка їздить на мотоциклі. А як носити шолом, якщо в тебе на голові має бути хіджаб? Але це все одно не спиняло мене. Я завжди ставлю безпеку на перше місце, а тому одягаю захисний шолом. Це зараз Нура спокійно згадує, як уперше сіла на мотоцикл. А насправді це була справжня революція в Йорданії. До 2008-го ані чоловікам, ані жінкам взагалі не можна було сідлати байки. Але зрештою любителі мотоциклів кинули виклик консервативним соціальним нормам в країні. І нині в клубі байкерів близько 4 000 людей. З них майже 200 – жінки. Своїми успіхами вони хизуються на професійних заїздах і доброчинних заходах. До нашого клубу вступають від 20 до 30 жінок щороку. Їхня кількість постійно зростає, хоча чоловіків, звичайно, значно більше. Ми організовуємо різні події, деякі з них просто для задоволення, щоб зібратися разом. Але що важливіше, ми також опікуємося благодійними заходами, на яких збираємо кошти для дітей-сиріт, людей похилого віку. Їх проводимо майже що 2 місяці. Йорданські байкери їздять трасами країни двічі або навіть тричі на півроку. У такий спосіб хочуть привернути увагу суспільства до самого явища як такого – мотоциклісти в Йорданії. Мета не так популяризувати свою жагу до двоколісних коней, як закликати водіїв бути уважнішими до них під час руху. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.